6 автомобіль 2014 року випуску з надійним дизельним двигуном 2.2 на автоматичній коробці перемикань. Автомобіль з рідним пробігом 247 тисяч кілометрів. Подивіться, як гарно виглядає машинка. Питань та зауважень як технічно, так і візуально до неї ніяких немає. Задні парктроніки, камера заднього руху, красиві непошкоджені дисочки на гарній гумі. Салон у нас шкіра в дуже гарному задбаному стані. Також у нас є передній безключовий доступ на передніх дверках. 4 електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал зі складанням, пам'ять положення водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, мультируль, клімат-контроль, круїз-контроль, шикарна мультимедія з підтримкою CarPlay. Також у нас є підігрів передніх двох сидінь, клімат-контроль двохзонний, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля та утримання в полосі. Друзі, машинка в дуже гарному стані. Якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайтесь до нашої компанії «Автофокус» за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка.